Уряд вже давно готовий до будь-якого вашого рішення, до будь-якого рішення Верховної Ради України, аби тільки це рішення було. Разом з тим, поки рішення немає жодного, процес здійснення виконавчої влади має бути безперервним. Інакше альтернативою цьому є безвладдя, до якого, до речі, країна внаслідок дискусії у демократичних колах, на мою думку, стрімко наближається. Поки немає жодного рішення парламенту, уряд працює в штатному режимі, зараз триває урядове засідання, ми маємо документи, на підставі яких ми діємо, які ніким поки що не скасовані. Це програма діяльності уряду, яка більше ніж рік тому схвалена і урядом виконується, а також план діяльності уряду на 2016 рік, який ухвалено практично відразу після минулого розгляду питання про відставку Кабінету міністрів, яке було зовсім нещодавно, і внаслідок якого голосів на відставку кабінету надано не було. Разом з тим, я хотів би передати вам думку членів уряду, яка полягає у тому, що кожна заява, що ми не довіряємо, ми змінюємо, потрібно перезавантаження і так далі, і тому подібне, коли є така заява, а немає потім парламентського рішення, то така ситуація працює проти України як на внутрішньому, так і на зовнішньому фронті. Якщо є наміри, значить їх треба реалізовувати. Тримати уряд постійно у підвішеному стані є вкрай неефективним і загрозливим уже і з точки зору національної безпеки також.